Хай, я смарт-анкеп. Страхую смартфони від усього. Глюканув? Утопив? Розгепав? Не біда! Смартани надають цілодобову онлайн-підтримку та страховку на рік. Відкачаємо твій смартфон або віддамо гроші на новий. Смартани. Смарт-девайсам, братани. Купуйте яскравий 4-ядерний смартфон Lenovo S60 з 5-дюймовим екраном, камерою 13 мегапікселів лише за 3999 гривень або у кредит. Foxtrot. Лідер робить більше.